Це воно, Ейб. Момент істини. Пам'ятаєш три ключі до успіху? Ні за що. Не облажатись. Давай. Не можу дивитись. Не можу не дивитись. Коли ми з твоїм дядьком вирушили на пошуки хом'яка темряви, що за... знайти тебе було найбільшим щастям. Тримай. У моєму житті. Ау! Не можу повірити, що ти тусиш із потворним кролоципом. Тату, всі з мене знущаються. А чого ти чекав? Що воно? Чи ципа? Ха, чи крольча? Кролецип! Здається, тебе вітають. Кролецип! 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 Якщо я дістану для тата хом'яка темряви, мене всі поважатимуть. Я в нормі. Потрібен гід? Я згодна. Робіть як я, і все буде чікі-пікі. Це надто складно. Краще вертаємося. За мною. Щоб увійти до храму, необхідно пройти три небезпечні випробування. А можна хоч раз два випробування? Чекайте! За ними! Стережися! Я тону! Не ворушись! У кожного з нас є те, що нас вирізняє. Готові покататись? Круто! Треба лише визнати, що саме це і робить нас особливими. Летимо! Ну що за... Ні! А довгого батога у тебе не було, Мек? Кролицип та хом'як темряви. Ви що, бачили летючих кроликів? У тебе є крила. Я не вмію літати. Вже вмієш! Бачиш? Не вмію. Скоро у кінотеатрах.